Як зробити так, аби вже сьогодні покращити життя громади СМТ Воловець, які пріоритетні напрямки економіки розвивати, та навіть те, яким підприємствам давати зелене світло на будівництво з усіх цих та багатьох інших питань керівництво населеного пункту відтепер радитиметься із новоствореним органом, радою Старійшин. Ну це дорадчий орган. Діє він на громадських засадах. Добровільних, звичайно, тому що ми питали, чи людина може то робити, чи вони хочуть брати участь. Вони можуть розглядати, аналізувати будь-які документи, прийняті селищною радою, рішення прийняті сесією, прийняті виконкомом, давати свої поради, висловлювати свої думки, своє бачення даних подій. Колишні директори колгоспів, керівники лісогосподарств, начальники різних відомств та установ, простіше кажучи, люди, які не з чуток знають, що зараз в пріоритеті для розвитку рідного населеного пункту, ось кістяк ради старішин, воловця. В той же час зробили так, щоб туди ввійшли люди із різних кінців населеного пункту. Із села також у нас до селищної ради ще відноситься села Канара. Уже ми за цей час провели перше засідання. Зібралася рада старі обрали голову, обрали заступника, секретаря як згідно положення, яке було затверджено виконкомом і положення і сам склад ради. Загалом старішини мають стати своєрідним містком між звичайними громадянами та керівництвом селища. Рада буде виконувати таку свою функцію зв'язку з громадою, доносити до селищної ради думки громади і в той же час доносити до громади рішення селищної ради, плани селищної ради. Голова ради Іля Рейпа ще дуже пишається тим, що навіть сьогодні, перебуваючи на пенсії, він може приносити користь громаді, Каже, що роботи вистачає. і перші завдання від селищного голови вони вже отримали. То тобто, й стоїть питання. Вулиця Привокзальна до вокзала. Ну там кіоски і так далі, і так далі. Потрібні вони там чи не потрібні, адже там, де стоять кіоски, мають бути, наприклад, клумби із квітами і так далі. Да, чи ні? Розумно чи нерозумно, дерева. Старі, можливо, їх треба видалити, можливо, їх залишити, вони мішати не будуть. Це перше питання. Окрім благоустрою, селища Рада Старішин незабаром розпочне вивчення і більш серйозних питань. Можливо, у Воловецькому районі буде будуватися, буде будуватися вітряна електростанція. Це величезний плюс для селища і для району, і взагалі для держави. Підтримує Рада Старішень чи не підтримує. Цей спроєкт зрозуміло, що вона підтримує. Отож, уже зовсім скоро можна буде побачити результати співпраці керівництва селища та ради старішин. І хто знає, можливо, дійсно досвід цих 14 старішин, саме стільки налічує новостворений орган, допоможуть воловцю здолати чимало проблем.